університету імені Остроградського отримали сертифікати від американського фонду Катерини Ковшевич. Подробиці розкаже Яна Німченко. Фонд Катерини Ковшевич в Україні відомий досить давно. Саме львівські студенти тривалий час отримували левову частку фінансової допомоги. Це і не дивно, адже покійна Катерина Ковшевич була львів'янкою. Разом із чоловіком пані Катерина брала участь в українському національно-визвольному русі. У 1944 році родина Ковшевичів емігрувала, а зрештою колишні львів'яни осіли в Сполучених Штатах. Наразі і пані Катерина, і її чоловік померли, але їхня дочка Христина Дурбак заснувала благодійний фонд і назвала його ім'ям своєї матері, змушеної емігрувати з України. Наразі фонд діє у країнах Азії, Африки, Латинської Америки та в Україні. Благодійниками виступають американські платники податків. Починаючи з 2008 року, стипендіантами цього фонду стали і кременчуцькі студенти. За цей період таких нараховують з півсотні. У цьому ж році 8 студентів отримують сертифікати. Головна умова пані Дурбак – стипендіанти мають гарно навчатись, володіти державною мовою та бути національно свідомими. Цей фонд підтримує активних, здібних студентів, небайдужих, з небайдужою громадянською позицією, і тому цей фонд оплачує навчання таким студентам. Я хотіла сказати слова вдячності фонду Катерини Ковшевич, а особливо президенту Христині Дурбак, за те, що вона нам дала таку можливість заплатити за наше навчання, відкрити наші очі на мальовничу нашу Україну. В знак вдячності ми б хотіли подарувати ось цю картину, яку ми вишили власноручно, особисто я вишивала. Це вишивка бісером. Тут зображені мальовничі соняшники, так як вони ніби є символом наших земель, особливо коли вони цвітуть і досить гарно. Це мотивує студентів, стимулює їх. І це досить значуща така підтримка для студентів. Студенти запевняють, до останнього курсу будуть намагатись, так би мовити, тримати марку. Адже фінансова допомога таких відомих у світі благодійників мотивує їх і на подальші.